Потреба у реформуванні медичної сфери назріла давно, кажуть в один голос практично всі жителі Перечинщини. Адже по факту медицина, особливо у гірських районах Закарпаття, переживає не найкращі часи. Є проблема. Ну, медицина, звісно, вона яка була стабільності, але все одно повищають на все. В Перечинській лікарні воно недоліків немає, але лучше б було, якщо б персонал не ставився до людей, як має бути. У нас поки не було мору, перечі немає. Мору немає, там все відноситься як централізовано, тепер об'єднання. Всі хворі возять того. У нас коли є лікарня. Я з тим не задоволений тут перестройкою. Цей ужас в розцінках тих, які вони поставили. То не для нашого громадянина. Згідно медичної реформи, з початку 2018 року зміни торкнуться первинної ланки медицини. У Перечинській поліклініці спробували з'ясувати у відвідувачів, яких змін очікують. Чув, але я не знав нічого за неї. Та я хорошого, всього доброго. Може. Побачимо. По телевізору говорять, ну а що я знаю, що? Яка реформа там медична, я не знаю. 12 амбулаторій, 10 ФАПів, 19 лікарів на майже 32 300 жителів Перечинщини. Така мережа закладів первинної ланки медицини. Є у нас проблема з кадровим забезпеченням. На сьогодні ми укомплектовані на 85%. Є у нас деякі населені пункти, де не є сімейного лікаря. Немає мотивації для того, щоб ми могли закріпити молодого спеціаліста для роботи в якомусь віддаленому гірському населеному пункті. На жаль, стан матеріально-технічного забезпечення не відповідає табелю оснащення. Ну, перш за все, це значить, транспорту не вистачає, десь відсутні кардіографи. Ну, такі прилади першої необхідності. Крім недостатнього фінансування галузі, відсутності комп'ютерної техніки для обліку пацієнтів та обміну інформацією між структурними підрозділами, загострилася у районі проблема взаємодії між різними ланками медицини. От раніше це було якби під керівництвом однієї людини, головний лікар центральної районної лікарні, він би якби керував цілею охороною здоров'я району. Наразі у нас сформувалися три такі структури. Це екстрена медична допомога, яка відділилася від цієї охорони здоров'я району. Створився центр первинної медико-санітарної допомоги і центральна районна лікарня. Тобто функціонують якби три різні структури, які працюють на охорону здоров'я району. І питання взаємодії, воно постійно якби покращується, але ще треба багато працювати. На жаль, закостініла структура, яка не хоче сама змінюватися. От, ну все, їх так все влаштовує. Мені напряму так кажуть керівники первинної медицини району, що їх все влаштовує. В той же час людей дуже багато нарікань, бо, наприклад, перечинські мешканці, коли йдуть до лікаря за спеціальністю, наприклад, там до лора чи до хірурга, він повинен піти за карточкою до сімейного лікаря, у якого по реформі має бути 2000 пацієнтів, у нього взяти карточку медичну і йти тоді до лікаря за напрямком. Є реєстратура, і от не можуть договоритися дві структури – районна лікарня, первинна медицина, щоб реєстратура була в одному приміщенні, і люди не мають знати, що є в нас дві влади над в цій лікарні. Це не можна вирішити. Очільник первинної медико-санітарної допомоги Перечинщини каже, медична реформа – це крок уперед. Цей закон декларує, що первинка і екстрена медична допомога має фінансуватися пріоритетно і 100% безкоштовно. Тобто послуги безкоштовно, але фінансуватися в повному об'ємі, 100%. Ну, це, я думаю, що крок вперед. І якщо це станеться у 2018 році, думаю, принесе покращення, як мінімум, якість надання первинної допомоги на первинному рівні. Чимало проблем і у вторинній ланці медицини у районі. Так, корпуси Перечинської ЦРЛ розміщені у різних частинах міста, а це незручно. Один корпус від другого – 3 кілометри. Терапевтичний корпус, який знаходиться в місті Перечин, Садова 59, там розташовані в нас терапевтичні відділення і дитяче відділення. Терапевтичне у нас на 50 ліжок, дитяче відділення на 20 ліжок. Тут у центрі по Ужанська 8, поліклінічне відділення і хірургічне відділення на
36 ліжок і пологове відділення на 10 ліжок. Тому що якщо було сконцентровано на одному місці десь, або на БАМі, або тут, то б економили десь біля мільйона на енергоносії, на перевозки їде, тому що в нас харчоблок знаходиться на Садовій. Є глобальні проекти по з'єднанню цих корпусів. Тепер на руках ми маємо проектну кошторисну документацію по капітальному ремонті стоматологічного відділення, тому що це така велика робота, яка потребує багато фінансування і багато часу. Є такі плани, щоб зробити це компактно в одному місці, але поки що це все лише плани. Місцеві жителі розповіли про ще одну проблему. Виявляється, у місті Перечин не працює морг. Люди жаліються, коли помирають їхні родичі, вони повинні відвозити на розтин в Ужгород, що вимагає певні затрати, і в людей не вистачає так на похорон, на грошей ще треба це. Нібито вирішили матеріальну частину, бо виділилися гроші з районного бюджету на морг, але в той же час ніхто не ставить питання, як би зробити так, щоб цей наростин, один лікар приїхав в Перечин і подивився цього померлого, ніж вести тіло в Ужгород. Із бюджету громади виділили 250 тисяч гривень на ремонт моргу, але поки що кошти не освоєні в повній мірі. Зараз ми маємо ще 25 тисяч освоїти. Це буде до кінця, думаю, до листопада місяця. В листопаді місяці має бути завершений повністю капітальний ремонт. Буде працювати, але будуть це робити лише судово-медичні розтини. Патологічний розтин нас обслуговує обласна лікарня, обласний наше бюро, Перечин, Березний і Ужгород. В зв'язку з тим, що в нас немає стільки розтинів, щоб ввести тут 0,5 ставки. І в нас немає лабораторії, і немає санітара. Це все треба буде вводити. Ми не маємо просто приміщень для цього. Так, наразі морг знаходиться на капітальному ремонті. Там залишилися деякі невиконані роботи, які до кінця року, я маю надію, що завершаться. В районі медицина не в найкращому стані, але, слава Богу, в цьому році є покращення. Ми закупили деяке медичне обладнання, в дитяче відділення це був дитячий пульсоксиметр, оксигенатор для стаціонарного терапевтичного відділення. Наразі ми централізовано отримали 17 комплектів глюкометрів для первинної ланки, для амбулаторії сімейної медицини. Ну, так, є проблеми з фінансуванням, є проблеми з заробітною платою, але потроху справляємося. Медична реформа назріла. Як місцеві жителі, так і самі медпрацівники очікують позитивних змін. Це буде в 20-му році, як прийняли закон. Буде вторинна сезонна медична допомога реформуватися. На мою думку, поки не буде гарантованого пакета медичних послуг безкоштовних, без цього реформа не може бути. Має бути конкретно, що є на безкоштовній основі, що є на платній основі. І буде зв'язано з тим, як буде розвиватися первинна ланка. Реформа, ви знаєте, має запрацювати з 2018 року. Наразі чіткої стратегії ми не знаємо, але знаємо, що з 2018 року реформа має початися з первинної ланки. 2019-2020 рік – це є вторинна медична допомога і третинна. Очікуємо покращення.